Хмельницькому запрацював ще один центр управління відходами, а у Вищому професійному училищі номер 25 – навчальна сонячна електростанція. Ще розкажемо і покажемо, як старі ящики перетворюють на вішаки. Це новий випуск програми «Ековектор». Вітаю! Завершився прийом пропозицій першого етапу тендеру з реконструкції діючого полігону твердих побутових відходів у Хмельницькому та будівництва двох нових карт. Пропозиції подали консорціуми компанії з Греції та Азербайджану, Лівану та Туреччини, а також компанія з Польщі. Наразі триває оцінка поданих документів. Порядкування Хмельницького полігону ТПВ буде відбуватися у кілька етапів. Встановлення системи очистки фільтрату – ці роботи, до слова, уже розпочато. Відкриття нових карт за європейськими стандартами та рекультивація діючого полігону. Нагадаємо, що реалізація проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у місті Хмельницькому відбувається за рахунок грантових коштів інвестиційної платформи Сусідства Європейського Союзу та кредитних Європейського банку реконструкції та розвитку. Тим часом у рамках проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» у місті триває і розвиток інфраструктури поводження з твердими побутовими відходами. У жовтні в мікрорайоні Ракове запрацював другий у місті центр управління відходами. Сюди хмельничани можуть приносити 13 фракцій сміття. З-поміж іншого – це будівельні, зелені відходи, пластик, скло, поліетилен, одяг, меблі та техніка. Далі відходи передадуть на правильну утилізацію, переробку або ж повторне використання. Аби більше детально розповісти про правила сортування сміття, представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» влаштовують воркшопи та екскурсійні тури. Заодно з локації обирають і новий центр. Більше про все – далі у сюжеті. Відсортувати та здати на правильну утилізацію або ж переробку. Від жовтня у Хмельницькому працює ще один центр управління відходами. Розміщений він у мікрорайоні Ракове на перетині вулиць Чорновола-Пілоцька. Таким чином, послугу із сортування наблизили до хмельничан. Кошти, які на нього залучені, це кошти підприємства. Всього це близько 2,7 мільйона гривень. Проте цей проект він нас де в рамках проекту «Розумне довкілля Хмельницький», тобто те, що ми займаємося майбутнім будівництвом сміттєпереробного комплексу, рекультивацією полігону діючого і розбудовою таких центрів, це і закупівля нової техніки, і встановлення нових контейнерів, тобто налагодження інфраструктури поводження з твердими побутовими відходами. Все це є в концепті «Розумне довкілля Хмельницький». У центрі приймають будівельні, зелені, небезпечні відходи, одяг, техніку, меблі, пластик, папір, поліетилен, скло, жерсть. А вже звідси відправляють на правильну утилізацію або ж переробку. Крім того, всі охочі можуть взяти для себе необхідні речі для повторного використання. У нас є оця споруда, яку ви бачите біля нас, тобто ми її також використовуємо як тимчасовий склад. Наприклад, якщо люди привозять сюди плівку або те, що можна спресувати, спакувати, ми завозимо його сюди. Коли воно накопичується, приїздить наша машина і все це вивозиться вже на переробку. Щось буде забиратись на полігон, як, наприклад, будівельні відходи, які ми використовуємо там для поточної діяльності, нам підсипки доріг, наприклад, в якісь дощові погоду або інші речі. Але більшість відходів, в тому то й суть цих центрів, що будуть відправлятись на переробку. Тобто все це не буде попадати на наш полігон. Другий, як і перший центр управління відходами, що, нагадаємо, знаходиться поблизу полігону твердих побутових відходів, працюють щоденно з 8 до 19 години. У перспективі у місті планують відкрити ще кілька подібних центрів. Поки ж, аби хмельничани розуміли, як правильно сортувати сміття та для чого це потрібно робити, в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» організовують тематичні екскурсії та воркшопи. Ми розповідали про те, як сортувати відходи, конкретно ті, які можете принести на центр управління відходами, які альтернативи є, тобто альтернативи саме в тому, аби не генерувати відходи і, наприклад, бути більш екологічними. Тут ми говоримо про те, що нам дуже важливо зменшувати кількість відходів у нашому житті і для того використовувати екологічні альтернативи. Також ми говорили про повторне використання, наприклад, ті одягу, побутової техніки і меблів. Тобто це те, що можна принести на центр управління відходами, і це далі може бути повторно використане іншими людьми. Нас запросили відвідати, послухати про те, як сортувати правильно. І, чесно, мені дуже сподобалось. І дуже хочеться, щоб зараз з парламентом ми змогли зібратися та розказати про
це всім класам, молодшим класам, розказати молодшим, як правильно це робити, що в нас в школі також є місце для сортування. Аби долучитися до подібних заходів, слідкуйте за сторінкою офісу у соціальних мережах. До речі, із жерстяних банок, що приносять хмельничани, представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» другий рік поспіль виготовляють окопні свічки на фронт, аби наші захисники мали як зігрітися. До доброї справи запрошують усіх охочих. Працюють щоп'ятниці. За анонсами слідкуйте на сторінках офісу у соціальних мережах. Про міжнародну довкіллєву декларацію «Збитки, нанесені росіянами екології та кліматичні зміни». Говоримо далі в інформаційному блоці. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець представив проєкт міжнародної довкіллєвої декларації. Головна її мета – на прикладі українських кейсів запропонувати універсальні рішення для всіх країн, які страждають від війн та збройних конфліктів. Ми пропонуємо виробити єдині для всіх інструменти з оцінки збитків довкіллю та притягнення будь-якого агресора до відповідальності, наголосив посадовець. За словами очільника Міндовкілля, важливо закріпити поняття екоциду в системі міжнародного права. Крім того, напрацювання платформи дозволить включити всі злочини Росії проти довкілля до міжнародного реєстру збитків, який започаткований у Рейк'явіку. У Міндовкілля розраховують, що багато партнерів України приєднаються до документа. Перші відповіді очікуємо вже на конференції COP28 у грудні. Ну а Україні знадобиться 20-30 років, аби повністю підрахувати прямі та опосередковані збитки, заподіяні екології російською агресією. Про це розповіла заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олена Крамаренко. Під час дискусії «Реформа екологічного контролю у часи війни. Важливість та перспективи». За її словами, війна поставила нові виклики перед системою державного екологічного контролю. Відтак, законодавство про цей контроль потребує оновлення, наголосила урядовиця. Нагадаємо, за час повномасштабного вторгнення Держекоінспекція вже зафіксувала понад 2,5 тисячі злочинів Росії проти українського довкілля. Рік тому сума нарахованих збитків сягала близько 26 мільярдів євро. Наразі вона вже зросла вдвічі – та становить 55 мільярдів євро. Земля нагрівається набагато швидше, ніж раніше передбачали вчені. Це означає, що ключовий поріг глобального потепління може бути перевищений уже цього десятиліття. Про це свідчить дослідження, співавтором якого є американський вчений Джеймс Гансен, науковець, який ще у 1980-х роках першим звернув увагу світу на парниковий ефект. Згідно з дослідженням, вже до кінця десятиліття температура на планеті зросте на 1,5 градуса за Цельсієм, а до 2050 року – ще на 2. Ми перебуваємо на ранній стадії надзвичайної кліматичної ситуації, йдеться у звіті. Таке тривожне прискорення глобального потепління загрожує тим, що світ стане менш терпимим для людства з більшими кліматичними екстремальними умовами. Ефект глобального потепління, що прискорилося, можна було побачити вже цього року. У багатьох європейських країнах було оновлено температурні рекорди. Гансен вказує на дисбаланс між енергією, що надходить від сонця, і енергією, що виходить із землі. Він помітно збільшився і майже подвоївся за останнє десятиліття, переконує вчений. Гансен застерігає, таке зростання може призвести до катастрофічного підвищення рівня моря для прибережних міст світу. Для подолання цієї кризи вчені закликають ввести глобальний податок на викиди вуглецю, збільшити використання ядерної енергії для доповнення відновлювальних джерел енергії та активізувати допомогу країнам, що розвиваються у їхньому переході до низьковуглецевої енергетики. Чергові кроки до переходу на альтернативні джерела енергії зробили у ВПУ номер 25. Тут встановили навчальну сонячну електростанцію. Це спільний проєкт закладу та Хмельницького енергетичного кластеру. Ключова мета – інтегрувати тематику альтернативної енергетики в освітній процес. Адже за цим бачать майбутнє. Тож у наступному навчальному році в училищі планують запровадити нову спеціальність. Крім того, на базі ВПУ організують навчальний курс про сонячну енергетику для всіх охочих.
А ще станція частково гарантує закладу енергонезалежність. Частину приміщень електроенергією забезпечує саме сонце. Більше про все далі в сюжеті. Для навчання та електроенергії. Віднедавна вище професійне училище номер 25 має власну сонячну електростанцію. Панелі встановили на даху одного з корпусів закладу у партнерстві з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер». Ми впроваджуємо проект «Сонячна енергетика як складова освітнього процесу». В межах цього проекту ми, зокрема, встановили сонячну станцію для, в першу чергу, навчальних цілей, для того, щоб учні ВПУ мали змогу на практиці дізнатися, що таке сонячна енергетика, як будуються сонячні станції. Сфера зеленої енергетики – це одна з професій, за якою є майбутнє, і відновлення України, ми дуже сподіваємось, воно теж буде зеленим, а відповідно це потребує спеціальних кадрів. Потужність фотомодулів 3,5 кВт. Наразі сонячної альтернативи вистачає, аби частково забезпечувати електроенергією один із корпусів закладу. Та все ж головна мета встановлення станції – навчальна. Нас цю, в принципі, всю електростанцію збирали діти під моїм наглядом, ну і під наглядом постачальника. Ну, в основному все робили діти. Тобто всю конструкцію, металоконструкцію, всю збирали діти. Панелі кріпили діти, зацікавилися вони. Та, ну, і це майбутнє, це прогрес. Слідкують за роботою СЕС за допомогою програми на комп'ютері або ж мобільного додатка. Тут видно, скільки енергії вироблено, спожито або ж залучено із загальної мережі. Це, а також спеціальні стенди, допомагають на практиці вивчати тематику альтернативної енергетики. Поки що про неї розповідають учням, що опановують професію електромонтер з обслуговування та ремонту електроустаткування. А вже з 1 вересня 2024 року в училищі планують відкрити нову спеціальність. Дуже актуальною і затребуваною є тематика встановлення СЕС для виробництва, для сільськогосподарських підприємств, для фермерських господарств, для приватних господарств. Тому постала така необхідність, і ми зараз готуємо документи для ліцензування такої нової професії. Якраз це будуть фахівці, які займаються встановленням і обслуговуванням сонячних електростанцій. Крім того, у рамках проєкту про сонячну енергетику розкажуть і всім охочим. В училищі невдовзі організують навчання із залученням експертів-практиків. Буду розказувати про практику використання матеріалів, підготовку до цього обладнання, настроювання поверхневу, прорахунки, як робити для сонячних електростанцій. Ну, також, як підбирати місце для цього використання і прораховувати необхідність, чи вартує воно встановлювати. Участь у навчанні безкоштовна, потрібно лише заповнити анкету на сторінках Хмельницького енергетичного кластеру у соціальних мережах. Першу зустріч запланували на 18 листопада. Продовжує програму рубрика «Екобліц» та актуальні теми і цікаві співрозмовники від Степана Кушніра. Тож передаю слово йому. Сьогодні наша гостя – пані Дарина Рогачук, комунікаційниця проєкту «Зелене відновлення України» Greenpeace. Пані Дарина, доброго дня. Доброго дня, рада вітати. Ну, мені здається, що якщо ми візьмемо мапу світу, тиснемо пальцем в будь-яке місто, в тому місті підійдемо до будь-якої людини і запитаємо, там, які ви знаєте екологічні громадські організації, то однією із них, а може і першою, буде Greenpeace. Скажіть, в чому феномен, що дійсно без перебільшень мільярди людей обізнані, що така організація існує, і яка її історія виникнення? Я думаю, що феномен Greenpeace в тому, що це дуже дієва організація, яка не просто декламує, а також робить конкретні речі по збереженню природи світової в різних куточках світу. Організація виникла ще наприкінці 60-х років, коли вперше протестувала проти ядерних випробувань на Алясці. І протестувала доволі успішно, що США вирішили завдяки тому, що корабель Greenpeace підплив до вод Аляски, не підривати потужну ядерну бомбу і не спричиняти велику катастрофу для природи. І таким чином активісти Greenpeace, вони завжди видні, вони завжди мають дуже показові і не бояться викликів, не бояться
демонструвати яскраво свою позицію. І вони можуть впливати на компанії, на країни, на уряди. В цьому їх найбільша сила. А який масштаб організації станом на цей рік? І на чому ви фокусуєте увагу, які проблематики? Організації масштаб дуже масштабний, якщо можна так сказати, тавтологією. Є дуже багато осередків. Greenpeace представлений в усьому світі. Це і Greenpeace International міжнародний, і Greenpeace Центральна та Східна Європа, в рамках якого також наш проєкт функціонує, і Greenpeace Німеччина. Тобто в кожній країні фактично є своя організація Greenpeace. Це дуже така велика, потужна структура людей, які працюють, які приймають рішення, волонтерів в тому числі. Я думаю, що це мільйони, без перебільшення, людей. Ну, часто я бачу, що акції Greenpeace, вони дуже ризиковані. Я бачив історії, там, де активісти проникають на атомні електростанції в рамках там протидії атомній енергетиці, там, де висаджуються на нафтових платформах. Скажіть, що керує людьми ризикувати власним життям для того, щоб зберегти планету? І взагалі хочеться почути про цінності Greenpeace, які вони? Я думаю, передусім людьми керує бажання врятувати природу. Знаєте, це дуже просто, але водночас дуже глибоко. Дуже світ стрімко розвивається, водночас та база, на якій ми стоїмо, наші природи, океани, ліси, гори, все це стає другорядним, коли великі компанії починають робити свій бізнес, нехтуючи екологією. Тому люди, які стратегічно мислять, вони переживають за все це, які бачать, що ми йдемо кудись не туди, так, що в нас є проблеми в Антарктиці, що в нас є проблеми з лісами. І є потужний бренд організації, яка є дієвою, яка не боїться висловлювати масштабно свою позицію, і люди долучають тому до неї, для того, щоб, хоч, знаєте, бути маленькою частинкою великої, потужної, дієвої організації, але спільно з усім світом боротися з ключових екологічних викликів. Тому сміливість, байдужість людей, і оця небайдужість людей, мені здається, це просто та рушійна сила Greenpeace, завдяки якому успішно функціонує вже більше 50 років. Як давно представлений Greenpeace в Україні і чи можна стати частинкою вашої команди? Greenpeace в Україні функціонує приблизно з минулого року. Наразі в нас немає офісу саме Greenpeace в Україні. Greenpeace Україна офісу як такого у нас немає. Є проєкт «Зелене відновлення України», в рамках якого Greenpeace висловлює свою підтримку Україні і конкретні дії після повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Наразі ми співпрацюємо саме з громадами і саме з волонтерами. Якщо є активні громади, які хочуть зелене відновлення запустити у своїх критичних інфраструктурах, особливо ті, які постраждали внаслідок російського вторгнення, російських ракет, дронів, то ми якраз дуже співпрацюємо активно з такими громадами. І ми плануємо співпрацювати з волонтерами на місцях, які будуть допомагати реалізовувати проекти Greenpeace в Україні. Ваша команда розвиває тільки такі ініціативи, чи у вас є ще якісь задуми і теми, які б ви хотіли б, над якими ви хотіли працювати в наступному році, можливо? Розкажіть більше про ваші плани, можливо, і про те, чи люди можуть бути їх частиною. Головний проєкт Greenpeace в Україні наразі – це Green Reconstruction of Ukraine. У нас є однойменний сайт, українською мовою це звучить як «Зелене відновлення України». Ми віримо в те, що при відбудові України зелені технології мають бути одним із передових для застосування.
У воєнних умовах і особливо під час атаки росіян на енергетичну інфраструктуру ми бачимо, наскільки круто, коли є енергонезалежність. Наприклад, в рамках проєкту «Зелене відновлення України» наша організація профінансувала відновлення амбулаторії в Горинці Київської області, яка наразі має тепловий насос і сонячні панелі. Амбулаторія не боїться блекаутів, є енергонезалежною і минулого року функціонувала настільки успішно, що навіть не помітили віялове відключення світла ні пацієнти, ні лікарі. І це пілотний проєкт. І наша мета – зробити таких амбулаторій, садочків, шкіл набагато більше по всій Україні. Також ми співпрацюємо з громадами, навчаємо їх зеленим технологіям, що це реально, що це не так дорого і страшно, як здається, що це економно. І знову ж таки, повторюся, це енергонезалежність. Також у нас є конкурси для громад, в рамках яких ми допомагаємо конкретно робити свої будівлі енергонезалежними. Зараз, наприклад, ми шукаємо 10 громад, яким допомагаємо отримати які зможуть отримати фінансування на створення енергетичного сертифікату будівлі. Це допоможе, це великий крок для того, щоб встановити туди зелені технології. Дуже багато різних проєктів, але ще в нас є також напрямок, це антиядерний напрямок. Ми виступаємо повністю за відновлені джерела енергії, а також за поступову відмову від ядерної енергетики, яка є дуже небезпечною. Не буду вам розказувати про вплив Чорнобиля і про те, що зараз Запорізька АЕС окупована, і чим завершиться ця історія, ми, на жаль, не можемо передбачити. Але ядерна енергетика – це небезпека, це завжди ризик, в тому числі ядерного тероризму з боку нашого сусіда. Тому ми віримо і знаємо, що майбутнє за зеленою відновлювальною енергетикою. Як долучитися до нас і як нам допомогти? Будь ласка, заходьте на наш Фейсбук, в нас є Телеграм, де ми постимо свої новини. Ми тільки починаємо масштабувати діяльність, у нас поки що дуже маленька команда, але яка має грандіозні плани і без підтримки людей і українців, тому що саме українці є рушіями змін і в своїх громадах, і по всій. Ми показали під час війни, що ми просто неймовірна команда самі. І ми дуже хочемо отримати цю підтримку і разом робити Україну зеленою. Дякую за розмову і дякую за вашу роботу. Дякую вам за те, що запросили, і сподіваюся, що ще не раз побачимося. Ну, а глядачам дякуємо за увагу. Побачимось. Зі старих ящиків новенькі вішаки. Понад 15 років на підприємстві, що відоме у Хмельницькому і не лише під торговою маркою «Вішак», сповідують принципи повторної переробки. Завдяки цьому пластмасові речі, які мали потрапити на сміттєзвалище, перетворюють у нову продукцію. Більше про повторне використання – далі у сюжеті. З одного старого ящика – 10 новеньких вішаків. З перших днів роботи і вже понад 15 років на підприємстві торгової марки «Вішак» сповідують принципи повторної переробки. Відтак частково для нових виробів використовують стару пластмасову продукцію. Найчастіше у хід йдуть ящики з-під фруктів. Завдяки такому підходу у рік вдається запобігти потраплянню на полігон понад 50 тонн таких ящиків. Цього ящика дуже багато, і ці ящики, в яких раніше був апельсин чи мандарин, є надлишок на базарах, в різних магазинах, і замість того, щоб ці ящики їхали просто на сміттєзвалище, їх є підприємства, які сортують і нам привозять. Спочатку ящики подрібнюють на маленькі шматочки, а далі перетворюють у нові вішалки. Використовувати такі вішаки можна роками, а у разі поломки знову ж таки переробити. Крім того, на підприємстві заохочують до повторного використання речей і своїх клієнтів. Так як наше підприємство займається виготовленням пластмасових вішаків для одягу, ми маємо дуже велику кількість клієнтів, які відшивають саме верхній одяг чи там
в загальному одяг, і в них на виробництві лишаються такі шпульки, це з-під ниток. Вони, коли приїжджають до нас, привозять їх, здають, і ми вже повторно пускаємо на виробництві ці шпульки, ну, дробимо і пускаємо на виготовлення пластмасових виробів, в даному випадку про бішак. Майбутнє взагалі за рециклінгом, і так, як я вже неодноразово повторював, що головне – багаторазовість, або давати виробу, якщо вона вже не є сучасним, або, можливо, стало якісь ушкодилось, дати йому повторне життя. В даному випадку там переробити і запустити новий процес. І на завершення випуску наша традиційна рубрика «На зв'язку Гуфі-центр». Надія Дячок підготувала цікаву інформацію про прості екорішення, які може робити кожен, аби зменшити негативний вплив на нашу планету. Зміни клімату відчуває чи не кожен з нас. Тривалі періоди без опадів, підвищення температури, посухи тощо. Здається неймовірним, що звичайна людина може якось вплинути на цей процес. Але зміни починаються з нас. Кожна людина – частинка рішення. Вітаємо! На зв'язку Гуфі-центр і сьогодні поговоримо про звичайні екорішення задля збереження довкілля. Почнемо з основ – покупок. Обов'язково складайте список необхідних товарів заздалегідь. Так ви, як мінімум, уникнете непотрібних витрат. А перш ніж купити нову річ, добре подумайте, чи дійсно вона вам потрібна. Адже чим більше купуємо, тим більше викидаємо. Обираючи товари у магазині, звертайте увагу на пакування. Чи можна його буде потім здати на переробку? Найкращий варіант – купувати у своє, багаторазове. Тканинні торбинки, лоточки або ж скляні банки. До речі, старайтеся максимально уникати одноразових речей. Пластикових або паперових стаканчиків, вологих серветок, паперових рушників, пет-пляшок для води тощо. Вони створюють величезні гори сміття щодня та розкладаються десятки, а то й сотні років, забруднюючи довкілля. Якщо потрібно придбати продукти харчування, надавайте перевагу місцевим виробникам. Так ви зменшите вуглецевий слід та підтримуєте економіку. А також сезонним продуктам, адже для їх виробництва потрібно менше енергії та ресурсів. Також продукти не варто купувати у великих кількостях. У магазині покладіть до кошику стільки, скільки ви зможете з'їсти. Так ви зменшите кількість харчових відходів. Якщо ж вони у вас утворилися, то залишки готових страв можна заморозити або погодувати тварин. А рештки фруктів, овочів або зелені краще закомпостувати. Перед купівлею нового одягу переберіть власний гардероб. Можливо, деякі речі можна перешити та дати їм друге життя, або ж передати тим, хто цього потребує. Також розгляньте варіант купівлі вживаного одягу. Дуже важливим для довкілля є також збереження природних ресурсів, які не є безкінечними. Для цього варто вимикати світло, коли виходите з кімнати, воду, коли чистите зуби, виймати електроприлади з розеток, якщо ви ними не користуєтесь, та замінити техніку і лампочки на енергоефективні. Також можна використовувати електронні чеки замість паперових, сплачувати рахунки онлайн, приймати душ замість ванни, а волосся та одяг сушити природнім шляхом. Ну і найпростіший спосіб допомогти довкіллю – не накопичувати багато відходів. А ті, що можна переробити, сортувати та приносити у пункти прийому вторинної сировини. Або кидати у спеціальні контейнери, розташовані у місті. Або ж привозити на центри управління відходами, а небезпечні – до екобусу. І пам'ятайте, немає маленьких чи неважливих кроків у збереженні планети. Якщо хочете дізнатися більше, запрошуємо у Гуфі-центр. До зустрічі! На цьому у нас все. Дякую за увагу. Я бажаю, аби у вашому житті було більше екологічних вчинків та рішень. Бо і це вклад у нашу перемогу.